Я перший раз, я не бачила, як люди живуть. Це заслуга Любочки. Ну, ти ж заслужила. Ну, так. Да. Вона сказала, ти ніде не був. Пенсію, скільки ти казала? 1670. У вас? Це скільки років стажу у вас? У мене 36. Зайшла в паспортний стіл і кажу вам, це, кажеться, буде і смішне. Я хочу поїхати за кордон. Паспорт дорого стоїло зробити? Паспорт 550 гривень. І поударив. Гарно, гарно. Нема таких. Я не бачила, щоб п'яні ходили по місту. І транспорт, і тільки будеш в своєму місту. Давай. А я подержу тебе. Та ні, ні, ну, на то. Да, я боюсь. Вставай, вставай. Да. О, бачиш, там же ж підставочка є. Ось тут такі є каси, самообслуживання. Сам пробиваєш, сам платиш. Без продавця. Чи? Не так близько. Що вона не хоче? О. Як, що, я уявляла, що це такі будинки тут є. Собачки б'ють, кожен із своїм хазяїном. Нема таких, що бездомні б'ють. Папа, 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 хороший, хороший, хороший. Ціпочки, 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 хороші ціпочки. Та в нас, Боже, нас би половили зразу.